Всем привет, ребята, с вами я, украинский поизун, и сегодня мы будем играть в ТАПС. Дивиться, короче, кого я зарубился. Короче, я вот с таким вот пистолетом, с таким вот мечом, и я буду сражаться с 100 минотаврами, просто 100 минотаврами, дивиться, вот реально. И давайте же подивимся, что же с этого получится. А вам я желаю приятного просмотра. Як ви бачите, я розкидав їх дуже легко, тому що я зробив себе дуже сильним. І надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами я був Український Поїздун. І всім пока, мої дорогі друзі.